Варто зазначити, що у Києві постраждала будівля ісламського культурного центру. Про це повідомив голова Меджлісу кримського татарського народу Рефат Чубаров. Будівля належить духовному управлінню мусульман Автономної Республіки Крим. За словами Чубарова, обійшлося без постраждалих. Утім, будівля потребуватиме значного ремонту. Зараз ми маємо змогу поспілкуватися з другим заступником Верховного муфтія Криму Вадим Дашевський долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, мої вітання вам. Я так розумію, що ви зараз перебуваєте саме в цій будівлі і можете нам показати, розказати, які маємо наслідки, так? Наскільки серйозними є руйнування. Чекаємо від вас деталей. Доброго ранку. Так, ми зараз перебуваю в мечеті Ісламського культурного центру Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим. В результаті сьогоднішньої ранкової атаки зазнала значного пошкодження сама будівля, зруйновані вікна. Всередині теж великі руйнації. От зараз я перебуваю в мечеті Ісламського культурного центру. Можу вам ось продемонструвати. Покажіть, так, будь ласка. Якщо ви... Так. Тобто зал, де відбувається молитва, де мусульмани кожен день звершують молитву, як видно, ну, зруйнована, потребує дуже серйозного ремонту. Зруйновані вікна, стелі, двері. Ось. Ось ця частина також. І тут, оскільки це будівля, тут знаходиться не тільки мечеть, але й багато інших громадських, так би мовити, наших проєктів, і швейна школа, і дитячий садочок. Все зазнало руйнації, все потребує ремонту. Потолки, двері, вікна, дуже серйозні руйнації. Пане Вадиме, ще важливе питання, чи перебував хтось із людей під час тривоги, атаки в будівлі або поблизу будівлі, можливо, вам відомо, чи, на щастя, обійшлося без цього, що людей не було всередині поблизу? Слава Богу, все, оскільки обстріл був зранку, на території Ісламського культурного центру нікого не було. Ніхто не постраждав. Зазнали також там, ну, машини, які були тут поруч припарковані, також зазнали певних пошкоджень. Ось, тому так. Ну, ніхто, слава Богу, ніхто не постраждав. Так, справді. Все обійшлося такими, ну, матеріальними збитками, скажімо так. Ну, бачите, це вже не перший випадок, коли, якби, під ракетний удар попадають культові споруди не тільки найбільшої релігійної спільноти християнської, знаємо, не тільки храми страждають, але й мечеті. Це вже не перша мечеть в Україні, яка постраждала в результаті оцих ракетно-бомбових ударів. Багато. І в Харкові є постраждалі мечеті, і на сході України теж багато. Тому ворог не зупиняється, все рівно мечеті, храми. Пане Вадиме, розумію, що зараз важко сказати приблизно, так, і принаймні за попередньою якоюсь оцінкою, щоб зрозуміти, як можете принаймні оцінити ті зараз наслідки, скільки, можливо, знадобиться часу, ресурсів для того, щоб відновлювати будівлю, бо бачимо, що вона як і ззовні, так і зсередини пошкоджена, так само і дах пошкоджений. Я так розумію, що фактично будівлю потрібно буде ремонтувати повністю. Так, зараз дуже важко сказати про збитки. Зараз працюють спеціалісти, поліція, ДСНС працюють, пишуть протоколи, оцінюють збитки. Зараз поки що дуже рано щось, навіть попередньо щось сказати, тому що, ну, будівля буде потребувати такого капітального ремонту, скоріш за все. Ну, може, не вся, але деякі кабінети, які дуже сильно постраждали, доведеться робити. Так, зрозуміли. Почули вас, пане Вадиме. Вам дякуємо за те, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру, за те, що показали наслідки ось цього російського терору, який ми бачимо ось просто зараз в нашому ефірі, друзі. Вадим Дашевський, другий заступник Верховного муфтія Криму, був з нами на зв'язку, розповів, як постраждала будівля Ісламського культурного центру в столиці.